безпартійний, іде на вибори від політичної партії «Слуга народу». Що ж, коротко, його тези, так, з програми зменшення вартості ліків шляхом ліквідації несправедливих корупційних націнок, але чи є докази, ми не знаємо. І все інше в його програмі – це електронна держава, децентралізація, скасування недоторканності, власне, і відновлення великих проєктів у промисловості та інфраструктурі і залучення приватних інвесторів. Ну, власне, що за проєкти, так само не зазначено в програмі. Пане Максиме, що за ремарку ви хотіли донести? Ремарку, що почула і команда ЗЕЙ, можливо, президенти, і виборці. Я не маю юридичної освіти, а та людина позиціонує себе як адвокат і ще як кандидат. Людина, яка проривалася до Київської міської ради на останніх виборах. Я хочу попередити, так само, як і три останніх прокурора, включаю обласного, такі, як є сьогодні, програли мені суди, на протязі 5 днів я визнаю вашу агітацію незаконною. І покажу всім виборцям в Фейсбуці, де завгодно, рішення суду. На жаль, я завтра їду в Київ, але я обіцяю, я теж дуже рідко обіцяю, я вам кажу, готуйтеся до судової справи, я вас просто розмажу в суді, не маючи юридичної освіти. Дякую.